Доброго дня, любі друзі. Сьогодні стартує друге відео наше. Другий випуск відео. Як із проходження ігри Outlast. Проходження... Я з усіма вітаюся. Ну так, да, коротше, все ясно. Ми вже знайомі. Стартуємо ми, як я думав, із останньої сохранення. Останньої загрузки, так. Да. Минулого разу ви бачили, що за нами якийсь скажений покидьок гнався, втікли ми від нього, але... Я не думаю, що... Але тут він знову... Він тут буде. Да, любі друзі, не хотів би я йти туди, але нічого не поробиш. Да, тут буде. Даже я й не знаю, куди тікати. Блін. Не люблю ці моменти. Моменти, в яких ти не знаєш, що робити, і... Але ти мусиш туди йти, а робити нема що, і не знаєш, що... Мусиш, о, от тут є перший генератор, на щастя. Так, виключаємо це, включаємо, все, ховаємося. Блін, де ховатись? А то світи! Ти йдеш всліпу, а ще... Тихо. Так, тут є. Зараз тут. О, зараз він іде. Вику чекаємо. Ні, камера хай буде. Раз... Хай люди бачать, що. Я, ну, а ну, є. Тихо. Нам головне його пропустити. І як я зрозумів, там друга є двері, є другий генератор. Ми його швиденько включаємо і йдемо к головному рубильнику. От тут і наш Цимбора, наш друг. Так, я буду виходити. Постараюся виходити. Фак. Ага, вийшов. Я завмер. Чесне слово, я не знаю, що робити. Чи бігти далі, чи чекати. Я постою так. Фух. Минулося. Ти сукин син, блин. Беру батарейку. Говори щось, Михайло. Я не знаю, що казати, я в захваті. Нема що казати, тут треба грати. Так, ти за керуванням, та давай. Не надовго. Удивляй людей. Не надовго, тому що надовго мене не хватить. От тут ми бачимо другий рубильник, я його швиденько включаю. Як минулого разу ми розпочали і ховаюся під цю... Це ліжко. Ну так, під це ліжко. От тут і він. Багато говорити не буду, самі побачите, що буде в процесі нашої гри. Та в таких іграх багато говорити не хочеться. Якраз говорити і хочеться, тому що атмосфера бомбезна, звук в ігрі шалений. Таке враження, що ти знаходишся там. Добре. Я міняю батарейку. І вилазь вона. Так. От є. Блін. Ще один бензонасос. Фак. Блін, а де його шукати? Невже він виключив? Фак, він тебе знайде. Він тебе знайде. Похер. Я буду тікати, він виключив тільки. Мені треба включати і бігти нахер. Ага, хе. Він не включив, він за тобою знайде. Блін. Ну два є, ну що ще треба? Подивився, він там. What the fuck? Тікай, та що тікати? Хай вже вать добивати, вать буду імпровізувати, тому що... Бля. І центральний. Ну, два зробив я. Що ще хотів? Так, тут що?
Oh fuck. Все. Все, любі друзі, це. Це срака була. Чесне слово, срака. Як ви бачите, грати не дуже просто, хоча і настройки середні. Знову звідси починати. Я просто не знаю, що робити тут. Не того, генератор. Два генератори. Давай спочатку пошукай третій генератор, може він коло цього знаходить. Поміти це було. Ну та ну що, подивимося, що тут пише. Так, для запуску генератора. Ще центральний два бензонасоса до включив і чекай. Тут десь має бути включатель. Я так зрозумів, саме тут десь має бути включатель. Не чекаю, полкова. Центральний виключатель десь має бути точно. Може і не тут? Ну десь приблизно. Ні, ну бензонасос включує. Давай йди включи два бензонасоса. Та ні, нам як включить два бензонасоса зараз, коли він тот те чмо п'ять пойде. Давай вже розберемося, що куди. Чекай, коли він приходить? Він приходить, він приходить на звук, коли зразу. Я так думаю, треба включити перший, це другий, тут знаходиться, а далі йти в ці двері. І там, де він вийде, напевно. А йди спочатку в ці двері. Виключатись завтра. Так. Батарейку беру, дуже пригодиться. Ну, ну що, що? Треба включати і все. І ховаюся, тому що більшого варіанту ніякого я не бачу. Десь чекати і надіятися, що він не знайде. Та зараз він, напевно, з тієї двері, з якої вийшов. Туди треба буде йти. А як вилучати камеру? Зум? Ну, типа на мошкою крутиш. Виходити мошки? Ну. Так. Відображається камера. Це срат. Оба, чува, порядок. Що ти ходиш тут, дебіл? Що ти тут ходиш? Застрелимо на цій ноті. Ще вчора. Відображається, переміняй батарею. Ну да, думаю, слушна думка. Перезарядити. Так, є. Один генератор є, любі друзі. Де тут знаходиться, я не знаю. Так, от видиш, двір відчинилася. А вона була зачинена? Ага, він від вийшов. Включаю я другий генератор, ховаюся під ліжечко і жду з моря погоди. Головне нам, щоб цей параграф закрити вже, щоб пройти це. Так, багато часу йде на. Так, дуже багато йде, тому що ти не знаєш, що робити. Темрява, абсолютно темрява, ще ходять такі колег по нещастю. А де? Що він? Ну, на звук. Я не розумію, це обикновені тут, чи це що за чудаки, це дом, ні, це... Ну, це вони у психлікарні тут утримувалися. По сюжету побачимо, що з ними сталося і як вони вийшли на свободу. І чому, як на диво, немає ніякого персоналу. Давай, біжи. Не буду бігти я нікуди. От він туди. Фак. От він туди пішов. От тихесенько, дуже тихесенько, сука, тихесенько. Треба йти, бля. Якщо почує, 5 буде мене чинити все спочатку. Опять начнете біганина, так. Фак. Бля. Ще батарейка розгружається, хоче. Та похрен на батарейку, ще є в мене. Мені головне, щоб. Дивіться назад. Фу, блін. Щоб він не почув. Включити рубильник. О,
О, тут то направо не був. Так. Походу треба йти сюди. Так. От тут є рубильник, дорогі друзі. Я міняю батарейку. Атмосфера бомбезна. Батарейку вставити. Якраз я дивлюся. О, є, є. Слава Богу. Четверта батарейка. Так. І думаю, тепер треба тікати. Виключаєш, якщо світло включилося, то виключає камеру. Ага, включилося. А, треба включити на тому. Да-да-да. І нам ще треба туди добратися. Блін, як стрьомно. Бля! Фак! Сука! Сука, ти дрімна. Давай, біжи. О, є, та є. А тепер на всі три веселі каруселі. О, диспетчер не вийшло, тут треба кармати. Та добре, що прочитав. Так, це вопрошки, я розумію, що це. Фак, фак, іди, іди цімбо, во. Так, друзі, ми вибралися. Вибралися з того пекельного підвала. Не знаю, що буде далі, але буде дуже цікаво. Так казав, це у диспетчерну службу. Да, а то security охорона. Ні, security тут диспетчер. Тобто, так. Ну, тут нема що робити, по суті. Ну, ні. Не, дійсно, це я... Ми... Повертайтеся в секю... А може, дивись. Ні, дивіться там, де охорона, де ми були. Якщо нас там... якщо тоді нас стоїть... Ага, ну може так, може, може дійсно так. Бо там вирубили світло. Так. Ну, так, то пробуй. Добре, добре. Добре, що прочитав. Фак, фак, фак. Що це таке? Ніхера. I'm sorry, my son. Да. I didn't want to have to do this to you. Я не хотів так з тобою поступати. Нічого читати не треба. Оба. There is so much yet for you. Це, по-моєму, якийсь... Will you see it? Can you? Могу. Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. На мого. То диві. Що робити мені? Фак. Да. Походу, чим далі в ліс, там буде гірше. Так, дорогі друзі, я поміняюся своїм напарником, тому що да, і надоїло, і... Атмосфера напружена і не хочеться грати без перекура. Сідай, Михайле. Міняємося ми містами, я сідаю за комп'ютерний стіл, такий класний, і починаю боятися ще більше. Ну та нічого боятися, ми просинаємось. Просинаємося в білій кімнаті, ізольовані від усього світу. І бачимо навколо нас, бачимо хрести всякі. Покрути камеру. Rest in peace. Треба якось вибиратися. Ну, давайте все ж таки. Блять, сука, він! А ще він нас відпускає? І де він дівається? От і все. Так, саме атмосфера, ультра. Жесть. Ну що, йди. Ну, блять, сука. Походу... Походу нам треба... треба йти вниз. Йдіть ви нахер всі. Так, треба йти вниз. Привіт, чувак. Продовжаю в тому же дусі. Ні. Давайте будемо йти. Камеру поміняємо. Та ні, ну... О, там щось відкрите. Треба йти туди, де нам відкривають двері. Оба, а тут все темно, кстати. Ні. І тут теж щось типа того, що було перше.
камера, нам треба знайти ключі, я так думаю, щоб відкрити одну з цих дверей. А вони внизу, подивися в камерах там, внизу. В камерах? Ну так, да, яке відкрите, де світло. Блядь, где ти нахрен, чувак? Та що боїшся? Звук, ну звук. А, прятатись. Нащо мені сюди? Та біжимо в ту камеру. Давай, подивися там, де світло. От, от там, де світло, там подивися. Та вона закрита, розумієш? Йди нахер! Нічого там. Та блін, тут все... я все записав на камеру. Ну... Блін, дуже стрьомно. От іди прямо, біжи. Біжи, тому що не треба нам натягатися, коли немає ніякого драйву. Та тут нічого, а хоча... Хоча... Двері закриті, нам, по-моєму, треба знайти все ж таки ключі, щоб зайти в ці двері. Чекай, чекай. Не дивися на них, подивися навколо. От ті двері нам треба зверху йти. От, а ну, спробуй. Оті? Біжи, біжи. От дивись, а ну, не бійся. Та ні, тут то розсуду. Значить, треба знайти... Внизу. Щось. Щоб було нам підказку. Закрито. Немає нічого, щоб нам могло допомогти відкрити двері. А може в, як в одного з заключених є щось. Це мені нагадує пілу. Треба все шукати. Кстати, тут був той чувак. Ні, значить він тут був. Привіт, чувак. Може... А ну. Блок Б. Ну блін, точно якась дверь. Ось. Ні, ну блін. Давай спробуй швиденько кожну дверь подивитися. Щоб відкрити, щоб ми не стояли на одному місці. Не спішити нікуди, давай. Треба все ж таки все подивитися. Опа. Давай, не від... Во, бачите. Є ще. Все. Проходимо. Десь проходимо, чуємо якісь дуже жахливі звуки. Так, подивися і... Якісь реви. Блядь! Єбать! Іди ти нахер! Та йди ти нахер, всі дебіли кончені. Що тобі від мене треба? Свали. Що ти мені кажеш? Блять, по мені мурашки пішли. О. Я не буду нігде, я не буду нігде бігти, як ти кажеш, спішити. Стрьомно, ось, ось. Тому що, чим ти... Затикаєшся, задивлюєшся на них, лячніше стає. Ні, лячніше стає тоді, коли вони не зненацька вилазять і... Біжи, не бійся, нічого. Дивися, де є... Ні. Нам треба шукати. Ні. Нього не дивися, там, от, от іди. Ні, вліво. От туди, туди, туди. Ні, ну тут ми були. Туди, кажу. Ми тут були, якщо... От, ми звідси, от тепер йди по цьому, з правого боку, от так. Ми опинимося перед цими двома маньяками, які будуть нас посити, напевно, вбити. Та тут... Тут... Нічого страшного. Тут кожен другий хоче нас вбити. Тут кожен перший хоче нас вбити. А хоче нас вбити. Сука. Це наше... От так і думав. От тепер тічи. Ху, якась камера. Що за херня? Обработка. Обработка трупа. Ха.
Чудно. Давайте пройдемо сюди. Ну, я... Щось мені підказує, що дверь ця закрита. А, блін, звуки, от... Хоча наші мінікамери. Звуки дуже... Дивіться. Самі почуєте все, що ці... Не дуже цікавий наш сюжет. Нема нічого драйвового. Та нема нічого драйвового. Блін. Во. Я папка там туди не стрелял спішити. А. Сюди? Ні. Ну вліво, ну може дивіться. От сюди. Сюди. Є? Так, батарейок ніде немає, не бачу. Я то були не експерименти, а ритули темної магії. Ритували? Ні, ну це ховатися. Я думаю, думав, щось буде тут. Ні, ну сюди. То... Ну, сюди треба. Я не думаю, що тут треба буде. Так, тоді. От туди йди. У тій двері, вправо. Назад. Сюди. Ну, включи хоча б ночне відео. Блін, все забуваю. Ні, ну тут нічого не. Треба, може, його відкритувати, ще щось. Цього чувачка? Треба ж нам щось знайти, ні? Ні. Тут нема нічого. Цікаво. Прямо туди. А можливо... О, сюди. Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Бля, що вони... Quiet! Веди себе тише. Хорошо, чуваки, я не буду нічого трогати. Ти мене не трогай, я тебе не трогаю. Лавне, не йди за мною. Головне, що я тут. Блять. Блять, чувак, сюди нахуй. Та куди ти? Куди тікати? Куди тікати? Блять, іди нахер. Я знаю. Шкафчик. Шкафчик. Треба вперед. Тихо. Так, да, він кричить, він незадоволений тим, що... Він хоче тебе забантувати. Звісно, він незадоволений. Це не смішно, але... Сидиш це там реальна до... правда old class. Сидиш там та сиди, не смішно сидіти за керуванням. Іди тихенько за одним сподом балкувати. Чувак. Його. О, бачиш? Треба було від нього тікати. А ти кажеш, не треба. Ану спробуй, нічого не піде. Не горю я бажанням відкрити сюди заходити, там треба йти туди, звідки він за нами біг. Ну, давай, іди швиденько, ніхто тобі нічого не скаже. Чувак, я нічого не трогаю. Да, тут був він. І що? Треба назад вертатися. Треба зайти в ту камеру. Тут батарейок немає ніде. Ага, можна було тут спрятатися, хоча він би мене побачив. Він побачив, так. Да. Блядь, чувак, іди на... Все. Нахер іди! Сука! Куди тікати? А він туди, туди. Перескакуй це і вліп. Любі друзі, давайте все ж таки закінчимо на цій ноті. Я не дуже хочу, блін, я дійсно не хочу туди йти. Давайте, час підбиває нас, якраз ігра сохранилася. Давайте на цьому закінчувати. Дякую за перегляд. До побачення.